Доброго дня, шановні підписники нашої групи «Автопригон із Польщі та Литви». Маємо перед собою автомобіль Audi A4 Quattro 2.0 бензин турбо 2007 року випуску. Машина сама по собі є американкою. Покажемо зараз, що в ній є. Коротенько. Ну, фарш абсолютно весь, який тільки може бути. Шестиступка. Маємо CD-чейнджер на 6 дисків, мультируль, маємо пробіг 102 тисячі кілометрів, шкіра і так далі. Перед нами є власник цього автомобілю. Що ви можете сказати? Класний автомобіль, все подобається, розводу немає, скидують гроші. Яким образом збрасили гроші? На карту. На карточку. За какой период вам привезли автомобиль? Недели три. Недели три. Просто мало вариантов смотрели, они оказывались не тем, что хочется. Рекомендую, пользуйтесь. Все, спасибо большое. Спасибо. Хороших вам дорог. Спасибо. До свидания.